Перш за все, я хочу сказати, що це рішення є надзвичайно прогресивне і вчасне, оскільки аналіз оперативної обстановки на території міста Львова говорить про те, що значна кількість злочинів стоїться в стані алкогольного сп'яніння. У нас по місту Львову немає росту кількості злочинів, стоїних в стані сп'яніння, а по області вона є. Значить, ми констатуємо серйозні факти, коли тяжкі резонанси злочину стоїться в стані алкогольного сп'яніння. І, як приклад, я хочу розказати про випадок, який мав місце буквально вчора, коли молоді люди, повнолітні, вживаючи спиртні напитки цілу ніч, значить, тому що проведена наркологічна обстеження показала, що наявність алкоголю в їх крові становить біля 3 проміли, закінчили своє вживання, це було в залізничному районі, по Ножовщині, де 2 є потерпілих, один отримав поранення в живіт, другий отримав поранення в грудну клітку. Я думаю, що це прогресивне і вчасне рішення підтримують, мабуть, цей позитивний досвід, підтримують інші органи влади і органи місцевого самоврядування на Львівщині. А як приклад, хочу сказати, що такі рішення вже приймалися і в Вінниці, і в Севастополі, і як приклад, позитивного досвіду показує, що там рівень злочинності впав. Тобто, значить, як ми будемо виконувати це рішення? Звичайно, ми його будемо виконувати, оскільки рішення прийнято 24 вересня, значить, ряд підприємців не познайомлені, не знають ще, тому ми пропонуємо провести це питання слідуючим чином, значить, щоб всі суб'єкти підприємницької діяльності, підприємці ознайомилися з даним рішенням і так як прийняли рішення, з 1 жовтня міліція буде серйозно по даних напрямках працювати. І я би, враховуючи можливість в прямому ефірі звернутися до суб'єктів підприємницької діяльності, підприємців, міліція буде серйозно над даним питанням працювати. Є адмінвідповідальність, стаття 156 Кодексу законів про адмінправопорушення, є можливість через Державну податкову адміністрацію позбавляти підприємців ліцензій на торгівлю алкогольними напоями, якщо будуть допускатися порушення і невиконання рішення виконавчого комітету Львівської міської ради.